У студії Каріна Борисевич у парі зі мною Світлана Магас. Вітаємо. Далі говоримо про такі події. Будинок, у якому жила інфікована коронавірусом Івано-Франківка, продезінфікували. Зараз люди не мають права виходити з квартири, користуватися ліфтом, закрите приміщення. Відсьогодні під'їзди будинків у Франківську дезінфікують пневматичними розпилювачами. Приходиться в під'їзд, відправляється з криші до входу до під'їзду. Розчин хлорки. На Прикарпатті учасники АТО організували роздільний збір сміття. Ведеться робота така роз'яснювальна людям. В принципі, зараз набагато вже краще. Більше людей розуміють дану проблему. Чоловіка та сина померлої Івано-Франківки перевіряють на коронавірус. Їхні аналізи відправили до Києва та очікують результати до кінця дня. Про це сьогодні на онлайн-брифінгу розповів головний державний санітарний лікар Івано-Франківської області Руслан Савчук. Оскільки, за моєю інформацією, на даний час вірусологічна лабораторія Центру громадського здоров'я перейшла вже в цілодобовий режим роботи, тому ми очікуємо навіть, можливо, сьогодні і вночі, в залежності від того, яке буде навантаження по лабораторії в Києві, очікуємо результатів по цих двох пацієнтах. Син, хочу дати внести роз'яснення, син знаходиться в самоізоляції. Він повідомлений про те, що він не повинен контактувати ні з ким. І ми протокольно, оскільки 14 днів інкубаційний період складає, так, за ним буде вестися медичне спостереження дистанційно, а безпосередньо вже батько, ви знаєте, знаходиться в інфекційній клінічній лікарні. Також, за словами Руслана Савчука, франківські медики, які контактували з померлою жінкою від коронавірусу, зараз знаходяться на обсервації. Під'їзд, де разом із чоловіком проживала інфікована на коронавірус жінка, дезінфікували сьогодні в Івано-Франківську. Як це відбувалося, бачив наш кореспондент Олександр Букатюк. Працівниця приватної компанії, яка займається дезінфекцією, відмовилась називати ім'я та прізвище, проте розповіла нам, чим і де проводять дезінфекцію. Дезінфекція проводиться 0,6% розчином хлорміських препаратів. На даний момент ми маємо дезактив хлор. Проводиться приміщення, на 30 хвилин його закривається. Зараз люди не мають права виходити з квартири, користуватися ліфтом, закрите приміщення, обробляється потім все. І все. Перила, орошено перила, орошено сходову клітину. Нагадаю, що вчора на брифінгу розповіли про першу смерть від коронавірусу в Івано-Франківську. Випадок інфікування підтвердили у 56-річної жінки, яка померла у вівторок в обласній інфекційній лікарні. На цьому відео користувачі соцмереж відзняли, як у шпиталі чоловіка інфікованої жінки. Він, зі слів тимчасово виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації Віталія Федорєва, проживав з інфікованою жінкою і сам нещодавно повернувся з-за кордону. Олександр Букатюк, Назар Вінтоню. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У 10 прикарпатців, яких перевіряли на коронавірус, не виявили захворювання. Про це під час брифінгу розповів заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Володимир Чемний. За його словами, станом на сьогодні в області зареєстровано 198 випадків пневмонії, із них 6 випадків важких. Ці хворі перебувають у палатах інтенсивної терапії, проте хворі не потребують штучної вентиляції легень. 16 у нас таких пацієнтів, які перебувають в обласній клінічній інфекційній лікарні. Всі пацієнти обстежені як в лабораторному центрі МОЗ України Івано-Франківської області, так їхні результати біоматеріал переданий в референс-лабораторію Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я. На даний момент є відповіді щодо 10 результатів. Вони всі негативні. Один результат, як ви знаєте, був позитивний. Вчора надійшов. Це по тій жінці, мешканці Івано-Франківська, яка, на жаль, померла. Для людей, які померли від коронавірусної інфекції, облаштують окреме місце на поховання. Про це сьогодні на комісії із надзвичайних ситуацій повідомив міський голова Руслан Марцінків.
Ми маємо вже сьогодні прецедент. Перша жінка, відповідно, ми повинні передбачити окреме місце і також провести всі необхідні заходи протиепідемічні при похованні даної жінки. Також міський голова Руслан Марцінків розповів, що разом із командою розробили ще жорсткіші заходи щодо карантину. Правоохоронці від сьогоднішнього дня почнуть штрафувати людей, які не дотримуються встановлених обмежень. Також, за словами міського голови, до президента та уряду підготували звернення, щоб запровадити надзвичайний стан. Сьогодні додому із Польщі повернуться прикарпатці. Про це на онлайн-брифінгу розповів тимчасовий виконувач обов'язків голови обласної держадміністрації Віталій Федорів. Люди приїдуть потягом до Львова, а вже звідти на Прикарпаття. Ми організували два таких автобуси, які сьогодні привезуть прикарпатців на територію нашої області, але, наголошую, привезуть здорових людей. Тому що буде двійний контроль на кордоні, буде контроль у місті Львові. Всі люди, які прибули і будуть мати ознаки захворювання, ознаки температури тіла підвищеної, одразу будуть госпіталізовані в обласну інфекційну лікарню Львівської області. До нас приїдуть здорові люди, ми над цим спільно працюємо. Від сьогодні проводити дезінфікацію у під'їздах житлових будинках розпочали за допомогою пневматичних розпилювачів. Раніше комунальники використовували для прибирання ганчірки. Про це розповів головний інженер комунального підприємства «Теплий дім» Ярослав Баб'як. Як проводять дезінфікаційні роботи, бачила Тетяна Куліковська. У будинку Василини Ільків уже провели дезінфекцію. Жінка каже, такі роботи потрібні. Я вважаю за потрібне, що зараз велика іде стихія, це коронарний вірус, і він може шкодити здоров'я багатьом, особливо літнім людям та й усім людям. У районі вулиці Хоткевича під'їзди будинків дезінфікують четверо працівників теплого дому. Вони очищують сходові клітки, перила, ліфти та двері. Є такий от оприскувач, приходиться в під'їзд, обробляється з криші до входу до під'їзду. Розчин хлорки, вода в пропорції соответственно наливає техник на місці, де ми беремо суму ємкість. Два під'їзди, оцього бакушина, літрової хватає точно. На балансі теплого дому 619 багатоквартирних будинків. Дезінфікаційні роботи щоденно проводять 10 людей у різних районах міста. Один і той самий будинок оброблятимуть дезрозчином приблизно двічі на тиждень. З понеділка всі підрядні організації і ми почали прибирання виключно з дезінфікуючими засобами. Сходові клітки, марші, вхідні двері, під'їзди всі миються з хлорним розчином. Від сьогодні ми почали дезінфекцію приміщень за допомогою пневматичних засобів, які будуть розпилювати, щоб пришвидшити прибирання і дезінфекцію. Ми закупили 10 пневмобачків. Люди будуть оприскувати під'їзди також хлорним розчином. Засобів для дезінфекції ми зараз закупили близько 200 літрів. Думаю, що на період карантину, який зараз до 3 квітня, нам цих засобів достатньо буде. Нагадаю, працівники комунальних підприємств дезінфікують і вуличні меблі в Івано-Франківську. Муніципальна дорожня компанія займається очищенням і миттям тротуарів та доріг. Кожне підприємство на сьогоднішній день самостійно купляє дезінфікуючі засоби, відповідно засоби для того, щоб нанесення, розпилювання цих матеріалів. Ось ми вчора була комісія надзвичайної ситуації, виділили додатково 49 тисяч. На централізоване придбання власне дезінфікуючих засобів, але ці засоби підуть в основному на миття доріг і тротуарів. Так само ми розіслали всім приватним управляючим компаніям ОСББ, ЖБК, щоб вони так само у своїх будинках здійснювали ці заходи. Тетяна Куліковська, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
За попередніми розрахунками регіонального відділення Асоціації міст України, громада Прикарпаття, унаслідок прийняття закону, який скасує на 2 місяці податок на нерухомість і плату за землю, втратять близько 300 мільйонів гривень та отримають розбалансування своїх бюджетів. Про це розповів виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Органи місцевого самоврядування мають свої місцеві податки і збори, які безпосередньо йдуть в місцеві бюджети. Два з яких, згідно цього закону, який був прийнятий, зменшує надходження до місцевих бюджетів. Громада на них розраховувала, тим самим буде розбалансування бюджетів. Ми, як асоціація, розуміємо, що міри ці приймати потрібно, але можна використовувати ті джерела надходження, які є в державному бюджеті, наприклад, ПДВ або акциз. Можна органам місцевого самоврядування надати змогу саме визначати пільгову категорію платників податків. А щодо сплати податків, то їх можна просто відтермінувати. Автомобілі Долинського відділення Івано-Франківськ ГАЗу та районного управління ДСНС в області відсьогодні двічі на день, вранці та ввечері, об'їжджатимуть мікрорайони Долини та села Долинської ОТГ. Про це розповіла речниця Івано-Франківськ ГАЗу Галина Цап. Із гучномовця спецтранспорту лунає повідомлення про те, як дотримуватися правил карантину у зв'язку із пандемією коронавірусу. Це оповіщення проводять за ініціативи Долинської ОТГ із метою не допустити поширення коронавірусу. Схожий автомобіль управління ДСНС в області курсує і вулицями Івано-Франківська. Із нього інформують громадян про правила їхньої поведінки в даний період. У зв'язку із карантином громадянам рекомендують без необхідності не залишати своїх помешкань та ретельно дотримуватися особистих правил гігієни. 1500 гривень щомісяця за майже тонну пластику, який йде на переробку, отримують на благодійні ініціативи учасники АТО із Микитинців Івано-Франківської ОТГ. 2 роки тому вони самостійно організували роздільний збір сміття. Один із учасників проєкту Роман Сметана розказує, що гроші йдуть на адресну допомогу військовим, а також на інші соціальні проєкти, зокрема зараз у школі облаштовують тир. Докладніше у сюжеті Наталії Олексінко. Роман Сметана показує сітки для пластику та бочку для скла у центрі села. Пригадує, що робили їх самотужки в одного з побратимів. Таких смітників у Микитинцях 6 – біля магазинів та на кінцевій зупинці автобусу. Тривалий час хлопці вивозили пластик самотужки. Нещодавно знайшли підприємство, яке займається переробкою і забирає сміття самостійно. Роман Сметана каже, що майже всі точки збору під відеонаглядом. Ведеться робота така роз'яснювальна людям. У принципі, зараз набагато вже краще. Більше людей розуміють дану проблему, вже йдуть вже більш добросовісно виносять роздільне сміття, тобто вже поменшало всякого мусору не потрібно. Ну, так працюємо. Богдан Андрусів – один з 2 комунальних працівників, які займаються вивозом побутового сміття з Микитинців. Він категорично не погоджується з тим, що люди навчились сортувати сміття. Шифер. Хто що може кидає? Дивани, матраци. Я вже навіть не хочу говорити. А сортують сміття? От стоять ці роздільники? Ніхто. Я був 13 років в Італії, я добре знаю, як це все робиться. А от Володимир Винників сміття сортує. Раніше, зізнається чоловік, пластик з іншим сміттям спалював. Відколи з'явились ящики, турбується про екологію. Я навіть як йду раз на річку десь відпочивати, то просто знаєте, як є такі, що посиділи, поїли там і собі зразу забрали з собою звідти. Щоб не засмічувати навколишнє середовище і щоб було краще місто. І це дуже шкідливо для природи. Пластик у Микитинцях вивозять 2 рази на місяць. За один раз назбирується до тонни. Вартує це сміття близько 1500 гривень. Ці гроші витрачають на інші соціальні ініціативи. До прикладу, у школі відремонтували підвальне приміщення і планують відкрити там тир. Буквально 2 місяці тому ми приїхали зі сходу, робили таку волонтерську поїздку. Самі розумієте, яке пальне дороге. Ми гарно, такий великий 5-тонник і вареників, і продуктів, і речей потрібних хлопцям. Було 72-ї бригаді чорних запорожців в Золотому. Тобто стараємося такі кошти з цього соціального проєкту залучити ще на якісь соціальні такі ці.
квартир хочемо відкрити також. Що стосується побутового сміття, то, за словами Романа Сметани, сільська рада підписала угоду з полігоном у Рибному. Тож двічі на місяць туди вивозять понад 8 тонн сміття. Пластик утилізує приватний підприємець. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Наразі це всі новини. У студії працювали Каріна Борисевич та Світлана Магас. А далі в ефірі «Тема дня», тож не перемикайте.